Перекинулася автівка, вкрали лічильники, молодь випивала у громадському транспорті. Про ці події далі – коротко. Кинулася автівка з дітьми. У Комунарському районі Запоріжжя водійка наїхала на дерево, внаслідок чого її автівка перекинулася. У транспорті ж знаходилося двоє дорослих та двоє дітлахів. На місці події працювали співробітники поліції та швидкої допомоги. Крадій лічильників. Днями співробітники Мелітопольського відділку поліції отримали виклик про те, що на території дачного кооперативу помітили чоловіка, який, ймовірно, є причетним до крадіжки. Прибувши на місце, правоохоронці знайшли молодика, у якого були при собі лічильники для води. Як виявилось, він проник на територію домоволодінь та демонтував пристрої. Відкрито кримінальне провадження. Молодь, тролейбус, алкоголь. У соціальних мережах з'явилося фото із муніципального транспорту Запоріжжя. Четверо молодиків наповнювали свої келихи, незважаючи на інших пасажирів. Коли ж їх почали фотографувати, порушники порядку сховали свої обличчя.